Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. І в сьогоднішньому відео я хочу розказати трошки про шпаклівку. Вона є в бренді Cury Finish, її номер 20029 SN Extreme. І це дуже цікава шпаклівка, тому що в неї є цікаві властивості. Сьогодні про них я вам розкажу і покажу. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтесь. До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал «На капоті». Раджу підписатись. Що в цій шпаклівці звичайного? Звичайно, ця шпаклівка виглядає як стандартна. Також в неї є затверджувач чи активатор, якого ми додаємо, як зазвичай, 2-3% для того, щоб вона мала затвердіти. А чим ж вона відрізняється від стандартних шпаклівок? А відрізняється вона тим, що вона має максимальну конструкційну жорсткість. Тобто ця шпаклівка може з собою в деяких випадках замінювати навіть олово. Як це працює? Ця шпаклівка, після того, як висихає, за рахунок свого наповнювача та смол, вона робить дуже тверду поверхню. Де це нам треба використовувати? В яких ситуаціях треба використовувати? Якщо у нас звичайний ремонт, тобто ми робимо якийсь ремонт, ми знаємо, що для того, щоб у нас була твердість, жорсткість там максимальна, ми спочатку вниз пошкодження наносимо волокнисту шпаклівку, а потім уже наповнювачі якась універсальна шпаклівка йде. Але в ситуаціях, де у нас вже досить таке тонкий метал, десь була іржа, десь ми вже, наприклад, там низ крила, у нас вже нема частини металу і треба щось зліпити, спасти поверхню і так далі, тому що там, наприклад, нема грошей на того, щоб поміняти цю деталь там, да, чи зробити якийсь тимчасовий ремонт, але щоб він був максимально якісний. І в цій ситуації, де нам треба зліпити частину чогось, частину крила, чи порога, чи там, наприклад, носик зробити, чи навіть ситуація, де у нас буде подалі, наприклад, ми от робимо там носик крила, і у нас буде, коли буде кріплення до бампера, і це кріплення буде робити натяження металу. Для того, щоб це у нас натріснуло, треба використовувати цю шпаклівку. Зараз я покажу, як вона наноситься, як вона висихає, як вона треться і так далі. І по ходу відео буду розказувати моє відчуття від неї, як вона працює. Поїхали. Отже, шпаклівка Cury Finish 20029 SN Extreme, ну, називаємо просто 029. Відкриваю шпаклівку, там її йде 1 літр, але на вазі 1,5 кілограма. Це єдина фасовка, іншої нема, не менше, не більше. Саме тільки така шпаклівка. Відкриваємо шпаклівку, затвердник в сторону. Все, відкрили. Хто працював такими шпаклівками, знає, що вона у нас іде така сірого кольору з цікавим наповнювачем. Так, як бачите, смоли зверху немає. Це говорить про якість. Іноді буває смола, іноді не буває. Якщо ви побачили, що смола у вас є, треба обов'язково взяти лопатку і вимішати все, щоб вона у нас була однорідна. Беремо шпаклівки, скільки нам треба. Певну частину шпаклівки беремо, вона досить така важка. Все. Але я знаю, що після додавання затвердника і розмішування вона вже стає правильною консистенцією. Затвердник додаємо окремо. 2-3%. Сушка шпаклівки, вона звичайна, тобто при 20 градусах висихає 25-30 хвилин, в залежності від того, яка температура, яка вологість. Все, додали затвердник, починаємо розмішувати. Обов'язково повністю вимішуємо затвердник. Якщо цього не зробити, то в деяких місцях буде вона погано сохнути, а там, де затвердника було багато, подалі вона може підняти зверху, ви можете побачити це на поверхні. Тобто цю шпаклівку ми використовуємо в ситуації, коли нам треба зліпити якесь ребро жорсткості, чи зліпити, наприклад, оцю зону, де у нас, наприклад, була іржа, все поржавіло, постріляло, десь якісь, може, дірки є, треба це заліпити. От в цій ситуації ми це використовуємо, цю шпаклівку 0,29. Консистенція дуже приємна. І починаємо спокійно собі ліпити. Наприклад,
спочатку таким втисканням її в метал. І потім стяжечкою вирівнюємо. Ось у нас гарненько зробила поверхню. Тепер ми починаємо потихеньку ліпити оце цю зону. Зайву забираємо для того, щоб у нас не було потім зайвої роботи. Ну і звісно, якщо нам треба зліпити, наприклад, у нас пішла ржа, десь тут нема, конструкційно нема носика, треба зліпити цей носик, ми починаємо гнибирати. До речі, гарна порада буде, якщо у нас тут навіть не поржавіло, наприклад, можна як зробити поруч, де у нас більш-менш такий крепкий метал, можна зробити декілька сверлом, декілька отвірів, для того, щоб її було за що вщепитися. І це нам дасть більш жорсткості. І ліпимо так носик. Звісно, зараз, якщо у вас не виходить його витягнути зараз, зліпити, не намагайтеся цього зробити зараз, робимо його за декілька разів. Тобто нанесли і потихеньку починаємо його набирати. І стягуємо вниз. І він у нас уже стає на щось схожий. Коли шпатлюєте ззаді за шпатлем, обов'язково дивіться, щоб вас не тягнулося, тому що це буде негарно виглядати. Гірше буде стягуватись шпатлівка. Звичайно, якщо ви хочете зліпити, наприклад, якесь ребро жорсткості, також ви можете робити за допомогою цієї шпатлівки. Тобто вона має максимальну жорсткість. Саме для цього вона і зроблена. І якщо у вас є якісь ситуації, десь поруч, де у вас був закручен болтом, да, немає металу, це теж також можна зробити. Звісно, це не метал, але вона буде мати максимальні конструкційні характеристики після висихання. Тому дуже така якісна шпатлівка, якщо з точки зору, коли у нас якісь такі великі пошкодження, там, да, десь ржа, і вона максимально для цього підходить. Так, тепер я ще побачу, як вона працює в ситуації, коли вона як стандартна працює, наприклад, якесь звичайне пошкодження. Тому що мені цікаво, яка в неї обробка. Все, для того, щоб у нас було максимально швидке вийшло, зараз вмикну інфрачервону сушку, підсушу і швидше отримаємо результат. І який результат буде, я його прокоментую. Стосовно сушки, нагадую, що шпатлівка висихає за 25-30 хвилин, в залежності від вологості чи затверника, який ми додали до нього, там 2-3%. Десь буде 25-30 хвилин. Якщо ми хочемо, щоб було швидше, за там 5-7 хвилин інфрачервона сушка підігріли, і вона у нас швидше висохне. Але якщо ми використовуємо інфрачервону сушку, то треба почекати, після того, як ми висушили шпатлівку, треба почекати, щоб вона у нас охолонула. Тільки після того ми можемо її обробляти. Ну що, шпатлівка наша підсохла, зараз чіпляю 120-ку. Звичайно, можна 120-150, як варіант, 120, там де грубий такий підхід, десь знести зайве, 150-ка можна стартанути, але закінчуємо на, звичайно, 180-240. Все. Мультидирочна чи мультіотвірна?
Трошки попрацював зі шпаклівкою, шліфував її 120-кою і хочу прокоментувати, яке моє відчуття. По-перше, після всієї моєї роботи я не побачив, що вона має якісь заліпушки, тобто абразив не забиває. Це непогано. Стосовно обробки, обробляється вона важче, ніж звичайні універсалки. Ну, це логічно, тому що вона досить жорстка, досить тверда, і обробляти її важче. Що мені ще сподобалося з цієї шпаклівки, те, що вона має плавні сходи. Тобто вона в металі лежить дуже добре, має чудову адгезію, і це супер. Із мінусів, то, що я сказав, це вона досить тверда. Тобто, ну, це логічно, це її така функція. Але стосовно того, що не забиває, це вже непогано. Тобто, використовувати якісні абразиви, щоб гарно шліфувати, шліф машини, звичайно, там, да, краще ексцентрик брати 5 мм, 5-6, вона буде гарно оброблятися і швидше. Але маємо плавні сходи і маємо чудову адгезію. Тобто, що нам, звісно, і треба. А стосовно приколів, запитайте мене ще, яку усадку ця шпатлівка має. Всі питають, яку усадку має шпатлівка, яку усадку має шпатлівка. Будь ласка, садіть шпатлівку на коректну риску, гарно її висушуйте, і ніякої усадки у вас не буде. Оце таке чудове правило буде. Якісна шпатлівка виконує свої функції, в принципі, на цьому все. А, до речі, ще, щоб закінчити це відео, зроблю розіграш на цю шпатлівку, і хто напише гарний коментар, поставить багато лайків, напише якусь тему чи цікаву історію стосовно того, що у вас на малярці робиться, то набере найбільше кількість лайків, получить цю шпатлівку. Тому приймайте участь, не забувайте підписуватись на наш канал, писати ваші коментарі чи запитання. До скорих зустрічей. Пока!